Садити чи не садити город? Таким питанням зараз задаються українці. Комусь у війну не до земельних плантацій, а хтось все ж таки огород засаджує, аби взимку запастися овочами та фруктами. Що висаджують дніпряни, зараз дізнаємось. Будемо садити, ну небагато, по здоров'ю. Во, сьогодні картошку будемо витягувати вже. Огурці, помідори, сині, перець. О, кивасолі, огурці, все, гарбузи. Ну, понебагато, небагато. Багато більш садить не будемо вже. Садимо вже цибулю, посадили, горох, чесник. Боїмося, звісно. Ну, будемо старатися тут садити. За дітей страшно. Слава Україні. Це не виросли, а сім'ю треба годувати чим. І картошки буду більше садити, і огірки, помідори, і кабачок, щоб все було. Трохи гарбузу, трохи буряків, трохи кукурузи молочної, кормової, цибуля, чесник, баштан, два рядочка баштану, два рядочка динь. В цьому году таке саме, так само будемо садити, як і в прошлому году. Може, чуть-чуть менше картошки. От. А все остальне, городина, усе так, як садили, так і будемо садити. Цього року, як ніколи, ми переживаємо скрутні часи, тому що ніхто не знає, що нас чекає, і де впаде, і де гримне. Але все рівно городини чекають, треба садити, тому що якщо ми нічого не посадимо, то тоді буде скрутніше надалі. Картоплі, якщо ми садили, десь відер 10, то цього року будемо відер 15 садити на більше, більшу площу. Огірки, помідори ми завжди садимо для себе. Ну і різну городину також. Так що ми цього року надіємося тільки на свій урожай.